Сергій Козак, командир зведеного батальйону Нацполіції «Захід», заступник начальника ГУНП у Волинській області. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго дня. Давайте поговоримо про вас. Також цими днями зведеному батальйону «Захід» виповнилося 2 роки. І розкажіть, будь ласка, як змінився батальйон за цей час повномасштабного вторгнення? І які завдання він виконує сьогодні? Так, зведеному батальйону Національної поліції України «Захід» виповнилося 2 роки. Як змінився? Змінився в плані чисельності, зараз менше людей стало. А завдання практично, практично лишилися ті ж самі. Ударно-штурмові, розвідувально-диверсійні, розвідувальні дії. Тому просто десь щось вдосконалилось, десь щось перейшло на інший рівень. Чисельність зменшилася в зв'язку з тим, що після Харківської контрнаступальної операції знову ж були там активні все-таки дії, наміри наступати, але після цього, коли бойові дії перейшли в таку більш позиційну війну, тому чисельність підрозділу в нас батальйону зменшилася. Ну і зменшилася ще й того, що значна частина поліцейських перейшли і воюють, виконують бойові завдання в окремій штурмовій бригаді «Лють». Це бригада з гвардії наступу. Тому чисельність зменшилась, завдання ті самі. Але якщо говорити про те, порівнюючи з першим роком повномасштабного вторгнення і сьогодні, наскільки мені відомо, і спілкуючись з іншими бійцями, говорять, що всі стали більш універсальними солдатами, які з огляду на ці виклики, які сьогодні є, мусять володіти ледь не всіма видами техніки і зброї. Немає межі для самовдосконалення. Кожен повинен розвиватися, тим більше зброя, яка нам надходить з різних країн, ці зразки зброї. І тому що військовослужбовці, що поліцейські повинні швидко опановувати ту чи іншу зброю для того, щоб її використовувати. Я дивився, тут у вас в студії був Андрій Козюра, так. Він дуже правильно і мудро сказав, зараз війна виходить на такий технологічний рівень, і хто швидше це зрозуміє, той, можливо, мабуть, буде і переможцем. Тому все-таки це війна технологій, і ті командири, начальники, які це розуміють і воюють саме з використанням технологій, з використанням матеріального ресурсу, а не людського ресурсу, як на мене, там швидше буде успіх. Яка роль дронів сьогодні у війні? Дуже величезна. І коли ці дрони запускаємо ми, і вони літають і воюють проти ворога, це дуже добре, але ж такі самі дрони літають проти нас, і ворог їх також використовує. І в багатьох питаннях ворог швидше навчається, ніж ми. І, можливо, і навчаємося ми швидко, але технологічно все-таки їхня державна машина працює, як на мене, мені здається, краще. Тому що, якщо там ще восени, взимку 22-го року, ми читали радіоперехоплення розмов військовослужбовців там Російської Федерації, і де вони жалілися, там нарікали на те, що контроль повітря саме там квадрокоптерів, дронів на нашій стороні, то зараз так не можна сказати. Зараз в них дуже багато їх є, і дуже небезпечно там їздити безпосередньо на нулі, їздити, пересуватися. Для цього потрібен РЕБ. Тобто засоби радіоелектронної боротьби, які б боролися з цим. Саме зараз в нас там прийшло нове бойове розпорядження підрозділу. Ми змінюємо напрямок, де ми будемо виконувати бойові завдання. Переходимо на інший напрямок. І на більш складний, і на тому напрямку вже нам сказали, що без засобів радіоелектронної боротьби там робити нічого. Тому зараз працюємо над цим. І як взагалі з забезпеченням на передовій?
Ну, я не можу сказати за військовослужбовців. Як на мене, де командири не чекають з моря погоди, а намагаються десь щось рухатися, спілкуватися з людьми, з фондами, там забезпечення краще. Ну, ми поліцейський підрозділ, ми забезпечуємося так, то нам ГУНП Волинської області, зараз ГУНП багато Хмельницької області, то вчора безпосередньо був підрозділі, вчора і сьогодні у нас перебував підрозділі начальник Хмельницької військової адміністрації і дуже добре, як кажуть, надав велику матеріальну допомогу, порядка там 40 FPV-дронів, плюс з крилами там розвідувальну маємо зараз пташку, яка здатна далеко літати. Ну, таку відчутну допомогу на Хмельницька військова адміністрація. Спілкуємося, наші ОТГ дають багато. Також, так. Да. Спілкуємося з керівниками ОТГ, і ОТГ також допомагають. FPV-дрони, Мавіки, ну, таке супутнє. Взагалі, чи відчуваєте підтримку з тилу? Звичайно. Безумовно. Без підтримки з тилу у нас би, ну, тобто, не було б такого рівня забезпечення, і ми б не змогли самостійно виконувати ті завдання, які ми виконуємо. Вона є, безперечно, що є ця підтримка, і хочеться подякувати тим, хто приймає, долучається до цього і приймає в цьому участь і допомагає всім подякувати. Пане Сергію, ви є командиром зведеного батальйону Національної поліції «Захід». Розкажіть, як вам дається мотивувати хлопців на передовій? Це цікаве і таке правильне питання. З першого дня. Можливо, я виправлюсь не лише хлопців. Я знаю, що у вас служать і дівчата. Ну, зараз в нас там є Ольга Степанівна, да, яка в більшості все-таки виконує такі журналістські функції, але також виїжджає в район виконання бойових завдань для того, щоб висвітлити, як хлопці виконують ці завдання. То зараз так сталося, що вона є. Але сподіваюся, що все-таки буде хлопці. Я по цьому питанню на початку, от 2 роки назад, я думав, як людей мотивувати і спонукати виконувати бойові завдання. Так. Адже ми поліцейські, не військовослужбовці. Підрозділ був сформований виключно з добровольців, тобто ті, хто виявили бажання, поліцейські. І всі розуміли, що ми будемо виконувати бойові завдання, виключно бойові. Там не блокпости, не режимне обмежування, якісь заходи, а виконання бойових завдань. І коли ми були на бойовому злагодженні, на підготовці ще, кожен ранок ми починали безпосередньо в 9 година – це вшанування загиблих. І я старався до цього часу, тобто моніторив телеграм-канали, інтернет, і знаходив такий, щоб за серце щипало, приклад безчинства військовослужбовців Російської Федерації. І зачитував. І кожен ранок це було. І завершував я це тим для того, щоб, кажу, кожен з нас розумів, чого ми всі тут зібралися. Тому я погоджуюся з тими людьми, які кажуть, що не можна заставити людину воювати ефективно з-під палки. Ну, не буде, як на мене. Це моя суб'єктивна думка, але я її притримуюся і переконаний в цьому. Людину треба мотивувати. Вона повинна розуміти. Безумовно, ми всі колись вмремо. Всі. Ніхто з цього життя не вибереться. Тобто переможцями теж буде жити вічно. На жаль, так. Але в нас зараз стоїть завдача, щоб це було не сьогодні, не завтра. Не в один день, якомога пізніше, і знищивши, вигнавши ворога з нашої землі. Тому стараємося мотивувати спілкування з людьми, націлюєш їх. Приїхавши, наприклад, 3 травня 2022 року в Харків, ми заїхали, поїхали по Харкову, проїхалися. Місто було напівпорожнє, воно ще обстрілювалося артилерією.
А заїхавши на Салтівку північну, ми побачили, що це таке. І, ну, це такий мотиватор, потужний мотиватор. Да, зараз звикаєш. За 2 роки зачерствіли всі, теж звикли до цих розрушених, спалених міст. Але треба розуміти, що, як на концерті сказав лідер гурту «Козак Систем», або ми їх, або ми їх. Нам, нас, так точно, вони нам не залишили місця для компромісів. І ми змушені воювати. Якщо в них варіанти є, вони можуть просто піти і жити там в себе на болотах, там, черпати воду, зараз в них є чим зайнятися. То в нас вибору немає. Ми змушені воювати. І тікати нам нема куди. Пане Сергію, до чого не можна звикнути на війні? Якщо ви кажете, що ця картинка, зруйновані міста наші, воно постійно десь перед очима, а до чого не можна звикнути? Мабуть, до всього звикаєш. Я так думаю. Мабуть, до всього звикаєш. Якими якостями повинен володіти командир? Не знаю. Ну, в першу чергу, лідерськими. Має бути голова на плечах. Це безумовно, тому що від якості планування виконання завдання залежить, ну, дуже багато, як до цього питання підійти. Командири є також різних рівнів. Є командир відділення, якщо в армії, є командир взводу, командир роти, там, командир батальйону, командир полку, далі командир бригади йде. То більшість цих командирів все-таки повинні вести людей за собою на ті чи інші бойові завдання. Тільки тоді ці командири будуть розуміти, як на мене, тільки тоді ці командири будуть розуміти, пройшовши оці всі щаблі середні, як, що потрібно спланувати, десь якісь, можливо, неточності, недоліки допрацювання. Війна, це здається так, що це все просто, ну, це складна штука, і тут дійсно потрібно планувати, тут після виконання завдання, вдале воно, не вдале, але потрібно знайти час і провести розбір цього завдання. Як роблю я слухаю всіх, кожного, хто був на цьому завданні, наприклад, це неважливо, це буде рядовий, це поліцейський званням рядовий, чи це поліцейський званням там підполковник, і полковники в нас ходять також в поліції на завдання. Але той, хто був на цій задачі, має право висказатися, і що би він покращив. І коли ми це, я кажу, проводимо цей розбір, аналізуємо, і після цього стараємося прийняти таке рішення, щоб на наступному завданні все-таки було краще, щоб коефіцієнт корисної дії від нашого завдання був вищий, і коефіцієнт виживаємості особового складу також був вищий. Тьфу-тьфу-тьфу. Поки що щось ніби вдається. Тобто підлеглі можуть з вами дискутувати? Безумовно. Ну, зі мною точно можуть. Можуть навіть десь довести мені, я теж вмію визнавати, що тут десь я не правий, що якщо вони мене в цьому переконають, безумовно, тут всі ми на війні під одним Богом ходимо, і, ну, коли там прилітаю, вона не розбирає. І чи підлеглий, чи колега твій званням там сержант поліції, не дай Бог буде тебе витягувати, чи ти там будеш сержантом поліції, ну. Тому там простіше це спілкування і сам побут, все ж ми ділимо там разом, тому і навіть ці моменти там точно простіше, воно спрощується цього. Взагалі кажуть, що на війні все простіше, тому що там зрозуміло, там є чорне і біле. Да. Це вже в цивільному житті є відтінки. Там вузький напрямок. Ти маєш виконати завдання, залишитися живим, залишити, ну, щоб твої люди залишилися живі. І, в принципі, ну, ти не розпиляєшся там на такі якісь непотрібні речі. Вже далі працює той механізм, організм. Тиловики роблять свою роботу, там, технарі роблять свою роботу, машини мають бути підготовлені, боєприпаси мають бути, продовольство, вода, ну. Супутнє, те, що потрібно, воно також
все готується до виконання завдання і все. Пане Сергію, от перебуваючи у Луцьку, ви ще ж є заступником начальника УНП у Волинській області. Як вам взагалі вдається поєднувати і військову справу, і будучи на керівній посаді? Там зараз велосипед їде, там є керівник, який виконує обов'язки. Єдине, що ми там вранці-ввечері зізвонюємося, і ну, для того, щоб, як кажуть, все рівно тримати, під контролем. Так, руку на пульсі тримати, щоб розуміти, чим там живе підрозділ, які завдання, як виконується. Тому там все нормально, тут відбувається, є керівник. До речі, зараз там керівник ГУНП Хмельниччини Герасимчук Руслан Володимирович виконує обов'язки командира. Все нормально, підрозділ працює, велосипед їде. Слава Богу, завдання будуть виконуватись, бо зараз якраз перехідний цей момент з одного напрямку на інший ми заходимо. Чи можемо говорити ми про ці напрямки? Напрямок так, як напрямок, да й все. Інший, складніший, безумовно складніший. Mm-hmm. А попередній напрямок, якщо говорити? Серебрянський ліс, попередній напрямок. Розкажіть за роботи, які були проведені, тому що коли ми з вами зустрічалися, це був вже рік тому, ми говорили тоді про початок повномасштабного вторгнення, про ваше звільнення Харківщини ми говорили, але я розумію, що за цей рік багато чого вже відбулося. Ну так, да, багато відбулося за цей рік. Цей рік ми виконали бойові завдання в оперативному супроводі і оперативному підпорядкуванні командира 100-ї окремої бригади територіальної оборони. Зараз вона... Ви разом, так? Так, один напрямок, ми в їхньому оперативному підпорядкуванні. Вони в квітні місяці зайшли, 100-та бригада безпосередньо в полосу оборони в Серебрянському лісі. Ми вже на той момент були там, виконували завдання, тільки мої виконували ці бойові завдання з 25-ї десантно-штурмової бригади. Тут зайшла сотка, ми проявили ініціативу, поспілкувалися з командуванням оперативно-стратегічного груповання військ Хортиця. І нам пішли на зустріч, ми почали працювати з бригадою Руслана Валерійовича Ткачука. З нашої Волинської бригади сотки. Дуже потужна бригада, потужні командири, потужні хлопці, дівчата. Ну, нехай би їх Господь оберігав, і так би їм, як кажуть, вдавалося виконувати всі бойові завдання, як вони їх виконували, так як ми це бачили. І з ними ми й працювали. Група аеророзвідки, група FPV-дронів, ударних дронів. Аеророзвідка виявляє цілі. Якщо це там опорні пункти противника, ну, площині чи щось таке цікаво, і ми дістаємо мінометом 120-м чи 82-м, ми знешкоджуємо їх мінометними силами мінометних розрахунків наших. Якщо ні, то робота ударних FPV-дронів. Освоїли безпосередньо, ну, буквально скільки там, півроку назад цей напрямок так потужно зайшли наші хлопці-поліцейські, все, в принципі, самостійно. Хтось тут щось навчився літати, але всю практику вже все-таки проходили, здобували там. Вчилися, як то кажуть? В процесі. Все в процесі, так. Щось десь на полігоні, щось виїжджали на позиції, безпосередньо під ребом противника, там. Щось долітає, щось не долітає, щось вибухає, щось не вибухає. Аналізували, враховували, спілкувалися так само з групою рота ударної БПЛА 100-ї бригади «Ворон». Вони себе так називають, вона називається. З цими хлопцями вони нам щось підказували, тому спільну справу робили і взаємодії з ними ми нормально виконували поставлені завдання. Я запитаюся, можливо, я трошки некомпетентна в цих питаннях, про контактні бої з рашистами. Чи відбуваються вашого підрозділу, чи це більше дивіться, стрілецькі? Стрілецькі бої, потужні бої, навіть я дивився сторінку 100-ї окремої зараз механізованої бригади. Буквально там три дні назад на позиціях 51-го батальйону Камінь-Каширського була знову спроба прориву ворога. Вони її знешкодили, знищили. Тобто безпосередньо на позиціях, в окопах військовослужбовці 100-ї окремої бригади. Вони відбивають безпосередньо ці штурмові дії ворога. Вони їх зупиняють, відбивають, знищують.
Ми їм допомагаємо це робити силами мінометного розрахунку і силами впівзвронів. Намагаємося не допустити їх близько, намагаємося їх вичистити перед спільними зусиллями, вичистити перед ними площину так, щоб ворог навіть і не думав не туди. Не підійшов ближче. Так. Ніби це вдавалося, бо ми якраз з 51-м батальйоном ми найбільше працювали в його полосі оборони, це Камінь-Каширський батальйон. Питання делікатне і болісне для українців, незважаючи на те, що ваш батальйон, він є виключно з добровольців. Так. Питання мобілізації. Скажіть, закон вже прийнятий. Так. Чи покращить він взагалі мобілізаційну ситуацію? Ну, він повинен покращити, тому що військовослужбовці повинні, мобілізовані повинні розуміти, коли все-таки буде термін, коли їх демобілізують. Для чого? Я поясню. Я в 2014 році також був командиром батальйону територіальної оборони, був військовослужбовцем, підполковником. Світіс тоді, так? Ні. Перший батальйон територіальної оборони – Волинь. Я був військовослужбовець. В званні, військове звання у мене підполковник, військове звання, спеціальне звання полковник поліції. І я командував батальйоном ТРО. Ми були в Дебальцево. І в першій лінії ми виконували завдання з оборони. І я бачив і розумів, що люди повинні бачити оцей відрізок, коли він може видихнути, і для того, щоб правильно розподілити свої внутрішні сили. Кожного воно по-різному, кожного оцей, як кажуть, внутрішній... Резерв. Так, цей... резерв, так, так, так. В кожного різний. Хтось може довше це робити, а хтось вже, це ж під постійними обстрілями, це в напрузі. Так, люди міняються, вони ж не то, що там тяжко. Весь час окопа, вони заходять... Кожного там командира по-іншому на дві доби, чи наскільки заходять на позиції, після цього дві доби вони там відновлюються, відпочивають і готуються. Ну, тому, але це також напруга, тому що обстріли, т.д. і т.п. Ти не можеш нормально відпочити, розслабитися повноцінно. Тому треба ці сили розподілити. І люди повинні розуміти, на який період їх мобілізують, для того, щоб він міг спланувати, як я кажу, розподілити свої сили. Тому це дуже важливо і хотілося б сподіватися, щоб з прийняттям цього закону ситуація змінилася, тому що дійсно люди закінчуються там. Такі мотивовані бійці, вони закінчуються. Багато є тих, хто відмовляється, вони ж теж є виконувати бойові завдання. Це також треба враховувати. Але ж ніби в цьому законі про мобілізацію там якраз таки немає пункту про демобілізацію. Так, немає. Як, зі слів, так як я читав в телеграм-каналах, що головком Сирський звернувся до Верховної Ради і просив це питання в цьому законі не розглядати, а винести його окремим законом. Тому очікуємо. Чи може бути це через те, що все ж таки сьогодні ті, хто воюють на передовій, більш мотивовані люди, ніж ті, які зараз будуть мобілізовані іншою хвилею? Ну, можливо, і зараз будуть мобілізовані там, мотивовані люди. Віковий ценз змінили, тобто зараз з 27 там, до 25 років. Так, да. З 25 зараз буде відбуватися мобілізація. Можливо, з цієї молоді буде багато мотивованих. Ну, багато мотивованих, ті, які перші дні війни пішли, багато загинуло, на жаль, багато поранені, такі, що не можуть повернутися в стрій. Ну, будемо бачити. Яка сьогодні взагалі ситуація на передовій? 24-й рік – це рік захисту? Я скажу своє бачення, свою думку, суб'єктивно. Я не є там спеціалістом, і я не знаю всього, будемо говорити, стратегічного замислу, навіть такого масштабах стратегічного угруповання, чи навіть оперативно-тактичного угруповання. Мені здається, це так мій внутрішній голос мені підказує, мені здається,
що зараз ми далі від перемоги, як ми були, наприклад, там в листопаді-грудні 22-го року. От тоді я там щиро вірив, сподівався все-таки на те, що там перемога буде десь в 23-му, там, можливо, в 24-му році. Як ви вважаєте, взагалі, коли закінчиться війна? Що ми розуміємо під закінченням війни? Ну, хоча припиняться бойові дії. Навіть не знаю. Ну, закінчення війни, припинення бойових дій, ну, воно можливо десь, але ж, як правило, про переговори починає говорити той, хто слабший. Ну, він починає просити переговори, домовлятися з Росією, ну, тобто це, ми вже це проходили. Як на мене зараз, ну, я так думаю, що потрібно все-таки активізовувати і повертатися до оці перший період, коли було в 22-му році, коли і Європа, і світ зустрічав стоячи наших там президента, політиків. Чомусь зараз цього немає, на жаль. А все-таки на дипломатичному рівні треба якось спонукати наших партнерів західних, та й, можливо, на сході десь шукати їх, для того, щоб активізувати нам безпосередню допомогу. Ну, а для того, щоб, це моя думка, а для того, щоб тобі допомагали, ти повинен щось робити сам. Показати так, результат. Так, ти повинен щось робити сам. Тоді допоможуть. А ну, нарікати, що мені цього не дають, цього не дають, цього не дають. І в цей же час я сам палець о палець не вдарив і нічого не зробив для того, щоб воно було. Тому треба щось для цього робити. Скажіть, сьогодні все більше ходить розмов з приводу вторгнення Росії і в тому числі і Білорусі з півночі. Ці розмови у нас постійно ходять, ну, про Білорусь. Наша розвідка, ніхто зараз там не бачить на тій стороні якихось там угруповань, ударних угруповань ворогу, ну, на стороні Білорусі, про які можна було б говорити, що готується вторгнення зі сторони Білорусі. Ну, хоча ця ситуація може змінитися. Тобто заводяться туди декілька бригад і вже таке угруповання може бути. Ну, тому власне, треба готуватися, так як я бачу, що в фортифікаційному плані йде підготовка, в інженерному плані йде підготовка, тобто мінуються, обладнуються північні кордони нашої держави, обладнуються в інженерному і військово-фортифікаційному відношенні. Тому до цього треба готуватися, безумовно, до цього треба готуватися. Але в будь-якому випадку вони з півночі захищені. Весна покаже, хто де. Не буду далі продовжувати. Пане Сергію, чи можемо говорити про взагалі плани Росії, що вони взагалі хочуть? Тому що колись говорили, ну я розумію, наскільки це нелогічний супротивник, ворог наш, але тим не менш, коли раніше говорили, що їм потрібен вихід там до моря, вони хотіли там лише східну частину, хтось сказав, вони хочуть по Дніпро завоювати шматок землі. Сьогодні говорять, що в них вже як до наша... Берліна, як так, кажуть. Так, наша зустріч, бачите, відбувається, коли там через 2-3 неділі вже буде Великдень. Так. У нас. І на це питання, як на мене, відповів їхній патріарх Кирил. Про священну війну? Так, він віддав відповідь, буквально не так давно це було, коли він анонсував, що в них вже в Росії священна війна, і вся Україна має бути сферою впливу, тобто зоною впливу Російської Федерації. Тому в їхніх планах України як такої не повинно існувати, це має бути якась там губернія, кому вони дозволять лояльним, я так думаю, залишитися десь тут у нас в домівках, а з іншими не знаю, як вони планують. Тому у нас точно варіантів небагато, і чим швидше чоловіче населення це зрозуміє,
ну, тим легше буде і тим скоріше ми зможемо принаймні зупинити ворога. Якщо говорити про наше населення, те, яке сьогодні не бере участь в бойових діях, але все частіше говорить про втому від війни, що б ви їм сказали? Ну, що можна сказати, дивіться, втома від війни, та всі втомлюються, хтось психологічно, хтось фізично. Багато хто в тилу допомагає, і від нього, наприклад, в тилу користі більше, ніж там було б на фронті. Таких людей багато, безумовно, і вони допомагають, вони приїжджають, вони відправляють туди допомогу, вони цікавляться, якими потреби ці люди потрібні, і однозначно. Але багато людей, ті, які могли би прийти і замінити, ну, має бути, по-перше, ще резерв створений. Якщо буде в нас там добрий десяток бригад в резерві на відновленні, можна буде відтягувати звідти з переднього краю ті чи інші бригади, які вже там, ну, будемо говорити, втомлені, які от сота бригада, більше року вже, так, на позиціях? Так. Більше року. І, ну, перспектив того, що їх зараз там виведуть на бойове відновлення, немає. Вони будуть продовжувати виконувати бойові завдання. Десь докомплектуються, десь щось. І будуть далі виконувати. І люди реально втомлюються. От ми говорили з командиром бригади, з командирами батальйонів, по-різному реагує людський організм. За цим також командирам треба слідкувати, але ж люди дорослі, і свої мозги кожному не влізеш, і тим більше специфіка така, що підрозділи, люди, ну, в зв'язку з тим, що обстріли йдуть, живуть невеликими групами, так, військовослужбовці. Так. Ну, це складно слідкувати. Тому тут в тилу повинні розуміти, що там треба підмінити, заміняти людей. А що ви можете сказати про чоловіків, які вже виїхали за кордон, і як ви думаєте, вони повернуться? Не знаю. Не знаю. Я не думав про це. Ну, виїхали, та й виїхали. Кожен робить свій вибір сам, знаєте. Ми не вибираємо час, в якому ми живемо, але кожен з нас вибирає, як жити в той час, який обрав нас. Тому кожен робить свій вибір. Я не так давно, буквально там тиждень назад чи днів 5, от мене є улюблена поетеса Ліна Костенко. Я на сторінці, там я її читаю, дивлюсь, і такий зустрів вірш. Невеличкий, там три куплета, але, ну, з таким потужним змістом. У нас вже підриваються на мінах. В полях за обрій брухту і броні. У нас зустрічають люди на колінах своїх загиблих хлопців на війні. Росли, росли і виросли хлоп'ята. Чиїсь кохані і чиїсь сини. Щоб Україна не була розп'ята, пішли боротись, хто ж як не вони. Господь їм сил подвоїв і потроїв. Здолали все, подужали за брод. Так виникає нація героїв. Так постає з населення народ. От, знаєте, чим більше буде нас народу, а менше населення, тим швидше ми все-таки, принаймні, зупинимо. Ми не дійдемо до Кремля, ну, це фантастика, і ніхто туди там не ломиться. Можливо, там якісь групи Кирила Олексійовича Буданова, дав би Бог здоров'я тому там РДК, да, там, Сибірському батальйону, щоб вони, от їм там, хай вони туди йдуть, і хай там вони щось роблять. А наше завдання – вигнати ворога і зробити так, щоб вони забули сюди дорогу. А для цього треба, ну, ще треба повоювати. Пане Сергію, ви кажете вигнати, щоб забули дорогу. Але сьогодні часто говорять про сценарій Ізраїлю, що ми все ж таки повинні жити і знати, що в нас сусід. Ні, звичайно. Тут з таким несповна розуму сусідом, ми повинні налаштуватися і підлаштуватися і жити так, як от живе Ізраїль.
На них нещодавно було, да, там дві доби так, назад, Іран. Був, так, Іран здійснив ракетний удар. Знову ж таки, там в інтернеті, телеграм-каналах дивишся, ай-яй-яй, от Ізраїлю, Штати допомогли, Британія допомогли, їхні літаки збивали ракети, допомога збивали, чому ж вони нам так не допомагають? І тут я знову, от те, що я говорив буквально там 10 хвилин назад, для того, щоб і Штати, і Британія, і це повноцінно допомагали, ми повинні самі зробити великий внесок, вкласти, і ракети випускати, і щось своє озброєння, тоді нам будуть допомагати. Штати і Ізраїль вже багато десятиліть, в них є договір, і вони є стратегічні союзники. У нас такого договору немає, стратегічний союзник. Штати завжди, вони стають на сторону Ізраїлю і допомагають Ізраїлю. Тому тут така ситуація. Ізраїль, вони зрозуміли після Другої світової війни, що вони не хочуть повторення Холокосту. Рано чи пізно воно можливо. Так. І вони все зрозуміли. І подивіться, коли в них була мобілізація. В них йшли воювати резервісти. Приходили всі, незалежно, чи ти син, чи донька, в тебе хтось там в Кнесеті, чи ще десь. Діти міністрів приходили, брали зброю, воювали. Тому що це народ, а не населення. От так. І коли в нас так буде відбуватись, і коли власним прикладом будуть показувати багато людей в верхах, що ось мій син, ось вони воюють. Ну. Але знову ж таки, ну, як на мене, це моя власна думка, тут говориться про престиж армії серед населення. Так. Типу, чомусь мені так здається, в нашій державі трішки не так воно. Не, навіть не трішки, звичайно, не так. Що потрібно робити для того, щоб йти в армію, бути військовим було престижно? Тому що в них в армії служать і дівчата, так. І це є обов'язковим, і не постає питання, що зробити для того, щоб не піти, не потрапити, якось обійтися. Ну, тут, бачите, це треба вже, як кажуть, перше на державному рівні це змінити підхід до цього. Ну і плюс все-таки в кожній сім'ї також повинні пояснювати і виховувати в повазі, принаймні, до військовослужбовців. Ну, а про що ми можемо говорити, коли там місяць назад чи там півтора місяця назад, я дивлюся, будучи там на війні, вночі ти там, коли там тривочі, буває там час-два часа ночі, все одно ж не спиш, телеграм-канали моніториш чи там Фейсбук. Так. І дивишся сюжет. От Луцьк, четвер, авторинок, працівники ТЦК приїхали, військовослужбовці ТЦК приїхали роздавати повістки. Нічого такого вони не роблять, абсолютно. Жодного зашквара там не було. Вони себе нормально там вели, нічого такого не було. Приїжджає знімальна група одного з телеканалів і ай-яй, а що ви тут робите? А це і викладається зовсім не в тому світлі, в якому це б хотілося. При тому всьому, що зараз в ТЦК дійсно там 99, мабуть, відсотків це люди після поранень, ті, що списані вже з бойових частин. Ну, і тим більше, якщо чути відгуки інших областей, нас немає. Так, не так, відбувається таких ситуацій. Нас, слава Богу, да, нас не пакується, ну, нема такого, щоб десь, знаєте, ну, сила є, розуму не треба, так, запакували цього. Дійсно, цього не відбувається. І стоїть лоб здоровий моєї комплекції, о, все, сьогодні жаліється. Вже торгові немає, бо вони приїхали повістки. Так вони, абсолютно, візьми, якщо тобі, ну, в тебе все законно, все нормально. Візьми ту повістку, понови свої дані, ти цікавий, та й все. Ну, проблеми ж тут немає, не існує. В чому проблема? Чи можна розцінювати такі дії, як зрив мобілізаційного процесу? Ну, як зрив, але авторитету це точно не додає. Ну, це ще як воно висвітлюється, розумієте. Авторитету це тій самій Збройних силах, там армії воно не додає. Тому, ну, бачите, тут кажу ще раз, це має бути в першу чергу закладено в державі і плюс в сім'ї має бути відношення. Ось і все.
Ну, можливо, в сім'ї на державному рівні, звичайно, і має бути, і ЗМІ, в тому числі, не останню роль відіграють. Освіта, в школі, так точно. Ну, угу. У нас був же ж період, де там військових бачили, і, як кажуть, ну, перший там півроку буквально так. Активних бойових дій. Так. А зараз? Зараз цього не відбувається. Зараз цього немає. Мені так здається. Можливо, я помиляюсь, можливо, я не все бачу. Пане Сергію, я буду дякувати вам за розмову. Я вам дякую.